Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ми сьогодні знову у студії і ми продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Сьогодні наша тема про холестерин і яку роль відіграє він у нашому організмі. Про це нам розповість гість у нашій студії, головний лікар Хмельницького міського центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Вітаємо вас. Валентина Григорівна, так все ж таки, що таке холестерин і яку роль він відіграє в нашому організмі? Холестерин – це жироподібна речовина, яка відноситься до класу стеринів або стеролів. Ще інша назва – холестерол. В перекладі можна назвати, що це тверда жовч. Холестерин відіграє велику роль в нашому організмі, тому має і значення як його і низькі показники, так і високі показники. Але хочу зауважити, що не так має значення, наприклад, високий вміст холестерину, як вміст речовин, які його транспортують. Це ліпопротеїди. Ліпопротеїди низької щільності, ліпопротеїди високої щільності. Є також ліпопротеїди дуже низької щільності і ліпопротеїди середньої щільності. А який рівень норми повинен бути він у здорової людини? Значить, загальний холестерин має такі межі. Нижня межа 3,2 мм на літр, верхня межа 6,2 мм на літр. Але хочу зауважити, що ці норми трошки різні, якщо вже людина має якісь фактори ризику і входить до групи пацієнтів серцево-судинного ризику. Там будуть трошки менші показники. І також, знову ж, потрібно враховувати рівень ліпопротеїдів низької щільності та рівень ліпопротеїдів високої щільності. А якщо цей рівень від норми або знизиться, або підвищиться, чим це небезпечно для організму людського? Холестерин в нас, чомусь в народі є така думка, що він відіграє лише погану роль. Але насправді холестерин бере участь в дуже багатьох обмінних процесах. Так, холестерин є попередником стероїдних гормонів – тестостерон, естроген. Холестерин бере участь у формуванні мембран, клітин, сприяє цілісності цих мембран. Також він бере участь в обміні жовчних кислот. Також холестерин бере участь в обміні жиророзчинних вітамінів, такі як А, Д, Е, К. Оскільки вітамін Д бере в нас участь у формуванні кісткової тканини, тому низький рівень холестерину, наприклад, може призвести до зниження вітаміну Д і, в свою чергу, до остеопорозу. Низький рівень холестерину може при тривалому низькому рівні холестерину у людини можуть бути такі розлади, наприклад, як депресія, може бути порушення цілісності мембрани кишечника, тому може розвинутися таке захворювання, як синдром роздратованого кишечника чи шлунку. Також внаслідок того, що холестерин формує мембрани клітин, і коли ці мембрани порушуються, може бути навіть геморагічний крововилив в мозок, якщо низький рівень холестерину. А якщо високий? Не сам високий рівень холестерину має таке значення. Взагалі гіперхолестеринемія вважається тоді, коли підвищені 4 показника. Рівень холестерину понад 6,2, рівень ліпопротеїдів низької щільності, рівень ліпопротеїдів високої щільності та рівень тригліцеридів. На жаль, вже пацієнти до нас звертаються тоді, коли є вторинні наслідки атеросклерозу. Сам атеросклероз призводить до того, що в залежності від того, які судини вражаються ним, відповідно, наприклад, якщо це судини мозку, це може бути гостре порушення кровообігу, якщо це судини серця, це може бути гострий коронарний синдром з елевацією чи без елевації сегмента СТ, тобто інфаркт, або враження судин кінцівок чи враження судин сітківки
при високому рівні холестерину. Атеросклероз має відношення до підвищення холестерину? Високий рівень холестерину, гіперхолестеринемія – це якраз є ніби базою, колискою для формування і виникнення атеросклерозу, так. А яка норма у дітей? Чи вона така сама, як і в дорослих, цього холестерину? На жаль, бувають випадки спадкової гіперхолестеринемії. Тоді, тобто коли цей рівень... не тільки набути, воно також може бути вроджене? Бувають вроджені. Первинна гіперхолестеринемія, яка пов'язана з генетичними збоями в організмі і зі спадковістю. А буває вторинна гіперхолестеринемія, яка пов'язана з нашим способом життя, з тим, що ми їмо, з нашими супутніми захворюваннями. Тому підвищений рівень холестерину і в діток може бути от якраз саме при спадкових гіперхолестеринеміях вроджених. Ми бачимо таких повних дітей. Це є також причина у підвищенні холестерину в цій ситуації? Зрозуміло, що в цих діток є порушення ліпідного обміну. Ну не завжди це може говорити про те, що в них є високий рівень холестерину. Що знають наші подоляни про холестерин, дивимося у нашому сюжеті. Що вам відомо про холестерин і його роль в організмі людини? На мою думку, холестерин – це надмірне споживання штучних жирів, які відкладаються потім на судинах. Холестерин? Для здоров'я шкодить. Що ще більше я знаю? А які показники вважати нормою? Цього я не скажу, не знаю. Я так розумію, це один із діючих таких речей, які, по крайній мірі, зробить закупорку сосудів. Що ви знаєте про холестерин? Нічого не знаю. Нічого. Він вреден для здоров'я, тому що там образуються такі бляшечки, які мішають крові, протоку крові. Все знаю. У мене син помер через той високий холестерин. Печінка починає відказувати. Піднімається холестерин. І все. Що вам відомо про холестерин і його роль в організмі людини? Нічого абсолютно. Не дуже багато. Ти ще шкідливий. Холестерин – це дуже недобре. Холестерин міститься в жирних продуктах, в м'ясі жирному, в молоці, сметані. І такого треба побільше їсти овочів, фруктів, щоб не було холестерину. Масло вершкове, кажуть, що багато холестерину. Ми їмо некачественні продукти. Цукерки, торти, в яких використовуються штучні жири, не характерні навіть для нашого регіону, можна так сказати. Жири, м'ясо, смажена олія, особливо коли дуже багато разів. От. Всякі фастфуди, знову ж, воно там, в принципі, всюди має бути. Ви їх уникаєте? Стараюсь слідкувати, так. Їмо забагато, жирного і так далі, і все, це все від цього виходить. Які наслідки підвищеного холестерину в організмі? Наслідки такі, що людина потім втрачає пам'ять, починається трошки з пам'яттю проблеми. Бо, чим причина? А там образовуються в кровоносних судинах головного мозку, образовуються бляшки. І тоді вже повишена доза, яка є холестерину. От. Повинно бути 5, а якщо вже 6, це вже вища норма. 6, 7 і так далі. Основні показатели регуляції холестерину, мені здається, це все-таки движення. От. Тобто продукти питання, звісно, треба розуміти, тобто, що ти їш, скільки ти їш. Але в будь-якому випадку основний показник – це движення. Рухатись треба. Рух – це життя. Інформації давати людям, щоб вони знали, як боротися з цим. Як боротися треба, да? Щоб інформація була доступна. Доступна до кожного. І щоб в школі вчили. Тому що я кончив, допустимо, 10 класів і проти школи і не знав об цьому. А от не знали, що є така проблема. Що це таке, з чим її їдять? Що вам відомо про холестерин? Не знаю. В школі не розповідають про це? Ні. Дасте свій рецепт антихолестеринової дієти?
Ой, не знаю рецепту, треба їсти менше жирного. А як не їсти жирного, то організм требує свого, треба й кусочок жирного з'їсти. То це таке. А як щодо сала? Ой, салку треба їсти кожен день 70 грам свіжого сала. Треба їсти кожен день, так. Воно не повредить. Але де його купити? Ну, нам легше, бо в мене в селі тримають худобу. А на базарі, то там не вгадаєш, там можна взяти таке, що можна жувати тиждень. Каже, поживала, да другому поживати. Напевно, їсти доброкачественну їжу. Ну, я не знаю, пити більше води, він виходить разом з водою, як кажуть. Бажаю людям миру, здоров'я всім. Всім вчителям, всім знайомим, всім врачам, всім людям. Все хорошо. Дякую вам також. Валентино Григорівно, так все ж таки, звідки людина, наш організм утримує холестерин? Хочу зауважити, що 80-85% холестерину виробляє наша власна печінка. І лише 15-20% холестерину ми отримуємо ззовні. Також хочу зауважити, що саме хороший холестерин, тобто холестерин ліпідів високої щільності, виробляється нашою печінкою. А поганий, тобто холестерин ліпопротеїнів низької або дуже низької щільності, поступає в організм ззовні. Хто у групі найбільшого ризику? Групі ризику розвитку, ну, я думаю, атеросклерозу, а не підвищеного холестерину. Значить, перебувають пацієнти, які мають зайву вагу, які мають високий артеріальний тиск, тому потрібно контролювати. Пацієнти, які зловживають алкоголем, так як це удар на печінку йде. Пацієнти, які багато палять. Для лікарів, я думаю, всім лікарям відома така шкала оцінки серцево-судинного ризику, коронарного ризику, шкала СКОР, де в вигляді таблиць позначено в доступній формі, навіть я з собою взяла її, продемонструвати. Значить, тут по осі абсциси ординат відкладені показники артеріального тиску і показники холестерину. Тож ми бачимо, що він має надзвичайно високе значення. І розділені пацієнти на чоловіків та жінок. Хочу зауважити, що є фактори ризику, які ми не можемо модифікувати, тобто змінювати. Це стать і наш вік. А такі фактори, як артеріальний тиск чи холестерин, ми можемо на них впливати. І також розділені пацієнти по групам на такі, які палять і які не палять. Якщо у пацієнта нормальний тиск абсолютно і навіть високий рівень холестерину, то він попадає в групу низького серцево-судинного ризику. Але якщо рівень холестерину в нього, наприклад, 8, але тиск незначно підвищений, наші пацієнти вважають, що 150 – це не такий великий тиск, хоча це вже підвищення тиску, він вже попадає, цей пацієнт, в групу середнього ризику. А якщо цей пацієнт ще палить, то ризик значно підвищується. Ця шкала дуже зручна для того, щоб пояснювати пацієнтам, як можна, там, відмовившись навіть від кількох цигарок в день, чи знизивши артеріальний тиск, там, наприклад, на 10-20 мм тутного стовпчика, з групи надзвичайно високого ризику перейти в групу середнього чи низького ризику, або взагалі мати надію на те, що не спіткають ніякі ускладнення атеросклерозу. То як все-таки контролювати рівень холестерину і де його можна, в якому закладі, вдома, самому? Рівень холестерину можна контролювати як самому, якщо маєте портативний холестеринометр і до нього тест-смужки, так. А також це можна робити в клініко-діагностичній лабораторії. За направленням сімейного лікаря можна виконати дослідження як загального холестерину, так і ліпопротеїдів низької щільності, ліпопротеїдів високої щільності, а також тригліцеридів. Цей спектр досліджень називається ліпідограма.
Тобто багато з наших телеглядачів не повністю дотримуються здорового способу життя, і якщо ці люди звертаються до вас, як до сімейного лікаря, це обов'язково є це обстеження і вимірювання холестерину? Чи ви певним категоріям призначаєте? Справа в тому, що потрібно визначити групу ризику, яка більш схильна до розвитку атеросклерозу. По-друге, бажано після 40 років всім проводити вимірювання рівню холестерину. І визначення рівню холестерину входить в перелік обстежень, які мають виконуватися на первинній ланці. Тому лікарі первинної ланки мають в табелі оснащення мати той самий холестеринометр, коли приходить пацієнт і вимірює рівень холестерину безпосередньо у свого родинного сімейного лікаря. У нас в медичних закладах міста цей прилад є у всіх? На жаль, холестеринометрів немає зараз ще поки у сімейних лікарів в нашому місті, але всі лабораторії поліклінічні виконують це дослідження в залежності від коштів, від фінансування. А яка ж тоді ситуація у сільській місцевості? Так само там проводиться визначення холестерину, думаю, що в центральних лабораторіях, в центральних районних лікарень. А все-таки ви розказуєте про групи ризику. А є якісь такі відповідні симптоми у людини, що лікар зразу виставляє гіперхолестеринемію? Якщо прийшов на прийом пацієнт, в якого великий об'єм талії, в якого високий індекс маси тіла, це співвідношення ваги до поділене на зріст в сантиметрах в квадраті. Якщо це високий рівень індексу маси тіла, якщо людина гіпертонік, якщо людина палить, стать, ми дивимося, значить, ми вже можемо підозрювати, що якісь зміни в судинах відбуваються. І скеровуємо його відповідно на лабораторне дослідження. Також, наприклад, проявами гіперхолестеринемії можуть бути відкладення, називаються вони ксантелазми в куточках очей ближче до носа, такі жовтенькі плямки робляться. Можуть бути ксантоми на сухожилках. Що це, розкажіть нашим телеглядачам, тому що не всі розуміють медичні терміни. Жовті, це як депо холестерину, такі жовті плямки на сухожилках, наприклад, на ахілових. Ахілові сухожилки, ми всі знаємо, де в нас є. Ті ж самі холестеринові камінці можуть бути в жовчному міхурі. Угу. Це вже при такому більш детальному обстеженні. Так, а вже прояви, вже ускладнень, інсульт, інфаркт. Атеросклероз нижніх кінцівок. Тобто велика, майже третя частина холестерину поступає в наш організм разом з продуктами. Дивимося це у наступному сюжеті. Здоров'я – мудрий гонорар, напучували своїх пацієнтів давні цілителі. Тож, якщо хочете прожити довго і без хвороб, почніть із простих і доступних речей. Побільше рухайтесь – стежте за тим, скільки їсте, а головне, що їсте. Забудьте назавжди про перекуси похапцем і канапки. Поступово замініть тваринні жири на олії рослинного походження. Контролюйте споживання жирних молочних продуктів – вершків, сирів, сметани. Краще замінити їх на знежирені – молоко, кефір, йогурти. Любителі яєць мають пам'ятати, що у жовтках багато холестерину. І смажити їх дуже шкідливо. Можна їсти варені, але не більше 3. Якщо є змога, додайте до меню соєві харчі. Наш національний продукт – сало – багато в чому уже реабілітовано останнім часом. Але корисні властивості зберігаються у свіжому салі. До того ж, невеличкий шматочок його краще з'їдати з часником та запити ковтком алкоголю. Вони допоможуть нашому організму швидше позбутися жирів. Взагалі у раціоні слід дотримуватися балансу тваринних і рослинних жирів. На практиці дієтологи радять змішувати оливкову, соняшникову чи кукурудзяну та соєву олії і додавати їх до салатів, каш, макаронів. Поповнити запаси хорошого холестерину може морська риба, її варто їсти принаймні двічі на тиждень.
Корисні в цьому плані горіхи, кедрові, мигдаль, фісташки, фундук. Не забувайте про свіжі овочі та фрукти, висівки. Яскраво виражену протихолестеринову дію мають яблука, ягоди калини, гранат, червоний виноград, журавлина, чорниця, селера, баклажани, розторопша, імбир, женьшень, глід, какао, квасоля. Пийте на здоров'я соки з ягід, але бажано свіжі. Після термообробки вони втрачають майже половину корисних компонентів. Людям, у яких підвищений рівень холестерину, краще замінити жирні м'ясні продукти, свинину, баранину, ковбасні вироби на телятину та курятину. Під забороною маргарин, смалець, гострі спеції та майонез, фастфуди, смажені, копчені страви. Відтепер у вашому житті не місце стресам і шкідливим звичкам. Доведено, що у курців рівень холестерину значно вищий. Та все ж таки я хочу, щоб ви повторили для наших телеглядачів, чи існує спеціальна дієта, щоб тримати холестерин у нормі? Ну, звичайно, така дієта існує. Це дієта, можна і назвати, середземноморська. Тобто це дієта збагачена фруктами, дієта збагачена рибою, дієта збагачена оліями, рослинними оліями, такі як оливкова. Може бути це ріпакова олія, може бути це олія з льону. Хочу зауважити, що також потрібно зменшити, ну, припинити зловживання алкоголем. Так, це також погано відзначається на рівні нашого холестерину. Вживати потрібно більше овочів, каші різноманітні також, припинити вживання твердих жирів, так само вершкового масла, смажене, копчене, жовтки яєчні також несуть загрозу при підвищенні рівня холестерину. А все ж таки, яке лікування таких пацієнтів? Ну, ми повинні в першу чергу спробувати пацієнту порадити здоровий спосіб життя, тобто дотримання тої ж самої дієти. Збільшення фізичних навантажень, помірних та низьких, також сприяє виробленню в нашому організмі якраз цього корисного холестерину, ліпопротеїдів високої щільності. Тому варто порадити пацієнту більше рухатися, робити якісь елементарні вправи вранці, наприклад, чи ввечері, для того, щоб знизити рівень холестерину. А з лікарських засобів ви повинні звернутися до свого лікаря, дільничного терапевта чи сімейного лікаря, тому що лікування має призначити лікар. З медикаментозних засобів це можуть бути статини, наприклад, там аторвастатин, розовастатин тощо. Також можуть бути фібрати, секвестранти жовчних кислот. Тобто це вже лікування призначає лікар? Так. Щоб людина звернулася в медичний заклад за допомогою. А прийом певних препаратів медичних може впливати на підвищення рівня холестерину? Наприклад, високий рівень холестерину може бути при гіпотиреозі. Тому, коли ми призначаємо препарати для лікування цього захворювання, то рівень холестерину може знижуватися. Тобто про це треба повідомити, щоб пацієнти не лякалися? Ну, ми пацієнту маємо взагалі пояснити детально, для чого ми призначаємо даний препарат, тому що, ну, зазвичай вони вже звертаються, коли вже є ускладнення. А дуже важко пацієнту пояснити, чому ми хочемо профілактично назначити той самий, наприклад, статин, для того, щоб запобігти ускладненням різним і зменшити серцево-судинний ризик. Ми вам дякуємо за гарні поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково будуть дотримувати здорового способу життя, також зменшувати шкідливі звички і гарно раціонально харчуватися, і зменшити тим самим похід до лікаря. Дякую вам, на все добре.